9 на годинниках. Я рада вітати всіх, хто зустрічає цей день разом з Інтером. Мене звати Юлія Шпачинська, і найближчі 20 хвилин будемо говорити про головні новини. 32-й блокпост у районі Смілого Луганській області вночі вдалося розблокувати. Про звільнення бійців Збройних сил та Нацгвардії повідомляють у штабі АТО. Нагадаю, солдати перебували практично в повному оточенні протягом кількох тижнів. Тривалий час боронили свої позиції без їжі та води. Напередодні, намагаючись розблокувати проїзд до 32-го блокпосту, загинуло двоє військових. А ввечері із заблокованої території військовим вдалося вивезти тіла своїх 8 побратимів, які героїчно загинули в оточеному районі в боях за останні тижні. Особовий склад 32-го блокпосту, що виконував завдання в районі населеного пункту Сміле, перемістився на визначені рубежі. Підрозділ Національної гвардії України та Збройних сил України на техніці, здійснивши марш під прикриттям, без втрат зосередились в безпечному місці. Уночі терористи обстріляли Донецький аеропорт та район Дебальцевого. Напруга у цих районах не спадає вже тривалий час. Проте українська армія гідно тримає удар. Більше про війну на Сході дивіться у наступному матеріалі. Напружена ситуація зберігається і в районі Дебальцевого, що в Донецькій області. Тут терористи щодня практично безперервно порушують режим тиші. А на трасі Артемівськ-Дебальцеве з'явився блокпост прикордонників. Дізнатися, як у них справи, не вийшло. Камери вони уникають, а от хлопці на передовій новинами діляться без проблем. Найчастіше ведуть обстріл зі стрілкового оружия, буває. Танки іноді під'їжджають, Т-80 бувало навіть. Замечали. З крупнокаліберних мінометів стріляють 120-мм. Уже ближче к ночі, уже к двум часу, двум-трьом ночі, іноді чітко кроють градами. Це система БМ-21 установки град. Тим часом ряди бойовиків рідшають, тому терористи фактично примушують місцевих хлопців і чоловіків записуватися до лав так званого ополчення. Кампанію проводять на блокпостах. Перегрупування своїх сил терористи здійснюють і в районі Донецького аеропорту. Анонсований ними наступ напередодні так і не відбувся. При цьому жителі Донецька повідомляють, що бойовики займають квартири багатоповерхівок, розташованих ближче до литовища, і облаштовують там вогневі позиції. І сам аеропорт, і позиції підконтрольні силам АТО терористи кілька разів обстрілювали, але на штурм не йшли. Перегрупування відбувається в рамках тих процесів, які визначені ватажками цих бандитських формувань, але я ще раз підкреслюю, ми ці процеси моніторимо, відслідкуємо та готові діяти відповідно до тих загроз, які можуть виникати в рамках протидії діям підконтрольних збройних формувань. У самому Донецьку знову розривалися снаряди, вибухи чули жителі Куйбишівського, Петровського і Ленінського районів. Надвечір ситуація була спокійною. Ольга Сас, Ірина Баглай, Андрій Лащ, телеканал «Інтер». З полону терористів звільнено ще 21 людину. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав президент Петро Порошенко. Серед звільнених правозахисник Олександр Худінов, 6 військових та 14 цивільних. Як повідомляли раніше, загалом уже звільнили 822 заручників. Під Маріуполем знову стріляли. Вночі терористи атакували наші позиції в районі Талаківки. Українські військові всі напади відбили. Обороняють місто не лише солдати, але й місцеві жителі. Більше про ситуацію довкола Маріуполя розкажуть наші кореспонденти. В Маріуполі місцеві чули залпи гармат. Терористи відкрили вогонь по наших позиціях на лінії Павлопіль-Гнутове. Українські військові всі атаки відбили і підбили танк, який бойовики одразу ж кинули на поле бою. Під обстріл напередодні потрапили жителі села Талаківка. Осколки града поцілили в їхні будинки. Там постраждала літня жінка, зараз вона в лікарні. Спочатку були вистріли з града. Ми ж забіжали в підвал, і тільки, виходить, забіжали, воно от упало. Вон воронка знаходиться. І двері вон железну зламала, і бабушку, виходить, ногу зачепила, вона возле двері стояла. Снаряди зруйнували 10 житлових будинків, пошкоджений газопровід, зруйновані електроопори та обірвані дроти. Тож у людей немає ні світла, ні газу. Він зірвався десь вверх. Він не долетів до землі. Якщо б упав, то тут би було. Газову трубу розбило. Ось що залишилося від неї. Кришу снесли. Ну, хорошо, ми робили хорошо. В штабі АТО кажуть, наші позиції терористи обстрілювали з мінометів і градів. 7.15 вдарили два залпи градів. Накрили блокпост і 7-8 вистрілів попали в село. Вони стріляють
и убегают. Там не мальчики и не наркоманы работают, там работают профи. Після обстрілів жителі Сартани перекрили дорогу на Талаківку. Побоюються, що тут буде блокпост і наступними під вогонь потраплять їхні будинки. Вирили вони, значить, це буде воєнний якийсь об'єкт. От, одно. Второе, якщо засніміть зверху безпілотник, вони будуть градами стріляти сюди. І наші дома всі пострадають, і ми пострадаємо. За словами військових, ці укріплення необхідні для забезпечення охорони мосту, який... є стратегічним об'єктом. Ольга Сас, Ельвіна Саїдбулаєва, Вадим Свиридонов, телеканал Інтер. У ЦВК підрахували вже 84% електронних протоколів. За попередніми даними, до парламенту проходять 6 політичних сил. Лідирує Народний фронт, за нього проголосували майже 22% виборців. Трохи менше набирає Блок Петра Порошенка – 21%, в об'єднанні Самопоміч – 11%, в опозиційного блоку – 9%, Радикальна партія отримала 7% голосів виборців, а Батьківщина – 5%. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наразі не долає 5-відсотковий бар'єр. Ну і вже сьогодні представники окружних виборчих комісій почнуть привозити в ЦВК протоколи із мокрими печатками, за якими і встановлять офіційні результати парламентських виборів. ЦВК достроково припинила повноваження 6 членів окружної виборчої комісії номер 140 у Одеській області, які самовільно покинули приміщення окружкому під час підрахунку голосів і зникли у невідомому напрямку. Як пояснила заступник голови ЦВК Жанна Осенко-Чорна, членам ОВК, а саме голові та заступнику, могли погрожувати через смс-повідомлення. Зараз цю інформацію перевіряють правоохоронці. Ще 4 членів цієї ж комісії відкликали партії. За словами Осенко-Чорної, Центр виборчком запропонував партіям та кандидатам подати в ЦВК нові кандидатури не пізніше 28 жовтня. Занепокоєння у ЦВК викликають темпи підрахунку голосів на Луганщині та Донеччині. До окружкомів не надійшли протоколи з більшості виборчих дільниць. На жаль, поки що не надто заслуговують на похвалу комісії 47-го округу міста Слов'янськ. Із 113 комісій подано лише до окружної комісії, не подано ще 75 протоколів. Місто Костянтинівка, 49-й округ, із 128 дільниць не подано до окружної комісії відомості і протоколи по 88 дільницям. У відставку подав губернатор Запорізької області Валерій Баранов. У заяві написав, йде за власним бажанням. Цю посаду Баранов обіймав півроку. А наприкінці вересня пішов у відпустку, аби балотуватись до Верховної Ради як мажоритарник-самовисуванець. За попередніми даними ЦВК, вибори в 74-му окрузі губернатор програв кандидату від Блока Петра Порошенка Петру Сабашуку. Комітет виборців України та громадянська мережа «Опора» зафіксували в 4 прифронтових округах Донецької області інциденти за участі озброєних людей. Невідомі втручалися у виборчий процес. Як повідомляють очевидці, на дільниці 50-го округу в містах Красноармійськ та Димитрове заходили люди з автоматами та чинили тиск на комісію. Спостерігачі намагалися зафільмувати їх, але невідомі знищили відеозаписи. На 59-му окрузі, це міста Мар'їнка та Курахове, спостерігачі стверджують, що члени комісії викидали бюлетені, а міліція не звертала на це увагу. За цим округом балотується колишній радник Януковича Валерій Коновалюк. А у Новасі вночі окружком тимчасово припинив приймати і рахувати бюлетені через бойові дії. Приміщення окружкому члени комісії не залишають і чекають припинення стрілянини, після чого готові знову почати роботу. Там встигли опрацювати лише 25% бюлетенів. Але, як зазначають у Комітеті виборців України, дрібні порушення у прифронтових округах не мали системного характеру і не можуть вплинути на результати виборів. Вибори пройшли, голоси рахують, переможці парламентських перегонів уже ділять крісла та портфелі. На новий парламент, який обирали в умовах війни, та на майбутній уряд люди покладають неабиякі надії. Чого очікують від нової влади, ми запитали у простих українців, далеких від великої політики. Якихось 150 кілометрів від столиці і нове життя. Село з багатообіцяльною назвою, хоча фактично це лише 2 вулиці та з десяток дворів. Не біжиш ні на автобус, ні на метро, нікуди. Став спокійно, йшов, поработав і живеш.
Дорога в нове життя оживає нечасто, як правило, саме перед виборами. Ось тоді село засипають. Ні, не продуктами, а гідкими обіцянками. Перед виборами всі обіцяють золоті гори, а тільки вибори пройшли і будьте здорові. Іванівна і сусід Іванович роблять запаси на зиму. Вибори виборами, а в новому житті не потребують.